Допомогти врятувати єдиного сина просять батьки 6-річного Леоніда Осипова. Він вже понад 2 роки бореться з тяжкою хворобою. Лікарям вдалося досягти ремісії, втім хвороба знову повернулася. Тепер врятувати хлопчика може лише операція. Батьки сподіваються, що його прийме на лікування клініка в Німеччині. Однак на це потрібна чимала сума. Усе почалося 2 роки тому. Перші симптоми – кров у сечі. Мама відразу повела маленького Леоніда до лікарів. Вони помітили, як сказали, сосудисті п'ятна. Я бачила ці п'ятна в мочовому пузирі, ну, як сосудиста сітка. Ось так от починалась, виходить, саркома. Спочатку медики думали, що це цистит. Утім, реальний діагноз виявився необлаганним – рабдоміосаркома сечового міхура. За кілька місяців Льоня вже взагалі не міг ходити у туалет. На МРТ показує тут шейка мочового пузиря, що опухоль охватує практично як підкови. Підкова видна, вона в дуже складному, недоступному місці. 14 курсів хіміотерапії, променева терапія, кілька хірургічних втручань. Таке лікування подарувало родині надію, проте ненадовго. Ми надіялися, що вона відступила, що ми нарешті справились. Лето ми провели вдома, і у нас все було добре. І на плановому КТ показало увеличення опухолі на 50%. В цій ситуації може йому допомогти тільки операція радикальна, яка заключається в видаленні сечового міхура і створенні штучного сечового міхура. Таких дітей в Україні дуже мало. Трапляється така патологія одна-дві дитини в рік, а то може й не бути її. Ми звернулися до своїх колег з Німеччини. Надіємося, що він нас прийме і вдало прооперує. Наразі Леонід почувається трохи краще. Після хіміотерапії сили майже відновилися. Тож залюбки займається улюбленою справою – грається машинками. Остать, внимання, бам! Ходити до дитячого садочка хлопчик міг лише рік, тож тепер сумує без друзів і дуже хоче товаришувати з однолітками. А поки що знайомить нашу знімальну групу зі своїм найкращим другом – котом Поллі. Він іноді може до мене заходити, просто залапати ноги. Він іноді, коли був маленький, він заходив мені сильно на подушку. За словами лікарів, у Леоніда є шанси повністю подолати рак. Але часу в родини обмаль. Летіти на лікування необхідно якнайшвидше. Ціна життя – понад 60 тисяч євро. Я дуже хочу, щоб мій дитина жив повноцінне життя. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. Подарувати Леонідові шанс на одужання може кожен. Необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті podrobnosti.ua у розділі «Ми допомагаємо».